приходом весни до людей приходять не тільки погожі сонячні дні, а також безліч весняно-польових робіт. Одна із них – прибрати вдома, прибрати в дворі і питання винести, куди той мусор, ніхто не знає, тому що його перш за все можна винести, віддати, щоб його вивезли, а по-друге, можна просто взяти і по-тихому спалити. Хай подимить. Ну, вивезти це дорого, тому більшість використовує другий засіб. Спалили і, ну, це зрозуміло, всі дихаємо цим повітрям. Однак, подивіться, скільки в нас вивезено цього сміття, він повністю лежить, в'ятки лежать на вулиці, на цій вулиці Дачній, яка, за даними інформагентства ОБС, одна баба сказала, вже повинна була б заасфальтована бути за попередньої каденції попереднього міського очільника Завицького. Однак, як ви бачите, тут не тільки немає асфальту, тут навіть немає ніякого покриття загалом. Люди переймаються своїми заботами, своїми справами, і ми не будемо їм заважати, а йдемо на ту частинку, де сьогодні один із наших міських депутатів, Юрій Анатолійович Трубніков, вирішив провести захід. Значить, друзі, зараз дивимося, що тут відбувається в тому березовому гайку. Я бачу машина, я бачу люди якісь копошаться. Зараз підемо подивимося, хто там прийшов і звернувся, відгукнувся на акцію Юрія Трубнікова «Прибери довкілля». Потихеньку пішли. Ти така страшна баба Яга, як її малюють, правильно? Самого дна. До самого дна. Ось дивіться, замість того, щоб взяти оце сміття і використовувати його в якості спалювального матеріалу для власної оселі обігрівач, ну, тут же ж деревинка яка, о, яка хороша. Його втіхаря спиляли. Дивіться, це офіційно для тих органів влади, які роблять вигляд, що не дивляться нашу Бабу Ягу. Дерево на території міської ради Завицької спиляне, живе, абсолютно хороше дерево. Офіційна заява. І ще одне дерево спиляне. Шановна міська влада, зверніть, будь ласка, увагу. Колись, пам'ятаю, у млинах був невеличкий такий напис. Що залишиться твоїм дітям? У мене задається питання. Там не втратили десь тире? Що залишиться тире твоїм дітям? Подумайте, будь ласка, що залишиться нашим дітям? Задамо питання Юрію Анатолійовичу, що тут відбувається, щоб він не розказав детально. Юрій Анатолійович, ти як організатор цього свята, як казала Ліда Петрівна Голінченко, один із депутатів міської ради, скажи, будь ласка, та вон відео там знімаємо, скажи, будь ласка, як тобі вдалося і хто допомагає? І чи ти будеш продовжувати оцей безлад робити, чи творити? Чи це називається безладом? Ну, як депутату мені то не важко було зробити оголошення,
на рівні мера і начальника комунальної служби. Тобто міській владі ти повідомив, що відбувається тут? Так, так. От, це з дозволу? З дозволу. Чи за сприяння? І за сприяння. Я от помню. Бачите, надали автомобіля. Я їм дуже вдячний, бо без автомобіля хто знає, що б тут було. Так це автомобіль міської влади? Комунального, так? Комунального підприємства. Я поняв. Водій теж там працює, напевно, так? Так, так. Значить, організував, скільки люди... зміг. Та багато людей прийшло. Людей я їх не рахував, до двох десятків, можливо, да, є. Перше завдання – прибрати пластик, стекло, поліетилен. Є тут багато випиляно дерев, безхозно, не по господарському способу. Випилюють, беруть те, що їм треба, деревину, а гілля залишається. Тут же ми живемо, треба, як кажуть, подумати про наступні покоління. Угу. Молодь прийшла, от ми їй дуже вдячні. Так, як і всім ми, мешканцям цього масиву, дуже вдячні. Хто прийшов. От, можливо, буде за приклад і для остальних депутатів. Ще багато в нас смітників по місту, на горі, там, в сторону токарів. Юрій Анатольович, вибачай, що так питаю. У тебе там ж колектив депутатів великий, який з тобою співпрацює на благо громади. Скажи, будь ласка, чи не може б ти там підказав їм цю ідею, що шановні депутати, візьміть так приклад з мене і працюйте так само там. Може так місто очистилось від сміття? Я їм нав'язувати свого не буду. Вони всі є у Фейсбуці. І Баба Яга ваша, кстати. Ви повинні нам гроші платити, шановний. Скільки там мінімалка? 6500. Міський голова сказав, що ми належимо Юрію Анатольовичу. Юрій Анатольович, з тебе гроші. Частина дитинства мого пройшла на масиві гора. Я проживав по вулиці Лісній, 82-83 році. От оце місце. Це тут була футбольна площадка, де збирались хлопчики і грали в футбол. Тут були ворота. Да, не стандарт. Тут ми гартувалися, оздоровлювалися. І не було таких бур'янів, до речі. Юрій Анатольович, вибач, у нас ж нестандартна розмова, да? У нас попалася чарівна дама, яка нам казала, що колись підійде до нас і розповість все про себе. Марина Воспитанник. Да. А ви куди зараз? Вибачте, за нескромне питання не буду закудикувати. Тоже сюди до нас? Да. Так ви допомагати будете? На прибирання, це дуже. Я поняв. Ще по силі. Ще по силі. Дякую. Як ви думаєте, насправді, оце такі акції потрібні чи ні? Да, я думаю, що спочатку повинна бути запущена процедура по місцях збору відходів, а потім вже такі акції, там, де не справився. Мається на увазі оці баки, да, збільшені кількість, чи як? Це вже, знаєте, свідомість збільшена. Свідомість? Мабуть, від свідомості потрібно починати, а потім вже баки і вся система збору відходів. Тобто свідомість у людях повинна бути, да, якась, чи за що ви це? Спочатку, так. Да. Тобто, щоб люди в баки кидали? Це було б замечательно, кидали в бок. Кажи, якщо мимо урни, це вже свідомість працює не наповну, напевно. А тут я просто дивлюся, що повний бак, оце звідси видно, і, не знаю. Ви ж тут, це мешканка цього району? Так. Да. Так, по-моєму, цей бак, він заповнений вщент уже, на мій погляд. Що ж, не будемо заважати, дякую за вашу думку. Дякую. Юрій Анатолійович, далі. Шановний, дивлюся, бачу, не тільки наша думка стосовно цього, а от за бак я бачу отсюди переповнений. І працівник міської ради, я бачу, що ти захищаєш водія, який ходив там руки за спину і тікав від нас. Скажи, будь ласка, чи варто дійсно комунальникам працювати більш ефективніше в цьому напрямку? Що, можливо, просто дійсно сюди більше баків, я не знаю. Так, я вже говорив Володимиру Тарасовичу, треба діяти. Володимир Тарасович, це хто? Мельник, начальник комунального підприємства «Комунсервіс». Угу. Сюди потребує більше баків поставити. Але в нього там своя думка, що вони не сплачують якби за це. Не сплачує хто? Жителі міського? Так, жителі. Тут запроваджена система збору сміття у пакети, за що треба придбати пакет і виставити у відповідний день цей пакет. Але люди як люди. А хто повинен співпрацювати з громадою? Хто повинен розповідати це, я не знаю? Це ж влада, але вони діють якби незаконно. Вони привезли цей сміттєвий пакет як досвід із Польщі. Угу. Там дійсно
таке було. Розвинуто, так? Да? Да, так, ну, це можливо, стандарт... вже вони одійшли одних. Це стандартний надо, бак. Надо сходити до Лохиці от, і там вже прийняти досвід. Уже в Лохицькій громаді набагато краще в них все виходить. У них вже під дворами у кожного сміттєвий бак стоїть. Ну та подожди, бо ти ще скажеш, а мені скажуть, що проплачений, мене там неправильно мене розкажуть, що я проплачений там, та на міську владу зараз працюю. Це бак стандартний чи ні? Ну, це бак. Сам склепав, це ще комунального підприємства бак. А, то є тут навіть баків немає тих стандартних, да, які вивозяться? Так, пластикових, нових. Їх але ж дивися, це знаходиться під кладбищем, і я так розумію, що гробки скоро. Зараз буде тут не мусорник, а мегамусорник. Твої пропозиції? Мої пропозиції. Треба діяти на упередження. От, всього більше. От, треба продумати, поспілкуватися із мешканцями, що вони хочуть, от, як би вони бачили. От, по 10 гривнів колись був той пакет, я не знаю, скільки зараз він коштує. От, ага. Ну, не кожна людина хоче його... Чекай, бо я так зараз почну кидати камні в твій огород. Ти ж депутат цієї частини міста. Ну так, по першому округу. Я депутат. Я зараз скину огород туди. Да. Я зараз скину огород. Ага, я повинен ходити і кожному донести до свідомості. Як виявляється, то, та ні, я що можу роблю, от акти обстеження, от, звернення. Угу, от тут я поучаствував. Ну, а що стосується листя, от хотів тебе запитати. Я чув вже думку таку, що листя багато в місці. Ну от просто зараз людина перегребе там листя, виставила вона серед свого огороду. І далі що? Яка далі процедура? Є два виходи. Перший виход – дати міській владі кошти, яка вона швиденько вивезе його і бігом же ж забуде про це. І другий випадок – просто коли його береш, підпалюєш, нікого не чекаєш. Твій висновок? Висновок там простий. От підпалювати не можна. Виставляти, якби теж, ну, треба платити за той прицеп. От є люди, що замовляють прицеп по місту. От, і як говорив Володимир Тарасович, ми надаємо, але ж це одиничні випадки. От, можливо, там вони кооперуються. Да? А листя це взагалі це компост, це його можна на город зразу положити, можна через рік закомпостувати, от, і через рік його. Як у добрий. Тобто це той третій виход, який я не назвав. Да. Я зрозумів. Ну що, і побажання, будь ласка. Я хочу, перш за все, і подякувати і міській раді, і комунальному підприємству, і оцим людям, дуже добросовісним, бо це одиниці, які відгукнулися і прийшли прибрати гайок берізки. От, а побажати тепер хочеться, щоб більше туди не носили сміття. У гайок носили, якщо то вже тут уже точно приберуть комунальники. Ну, рано чи пізно. Рано чи пізно до гробків, як кажуть, приберуть. Здоров'я побажати, всього найкращого. Нехай наводять порядок в своїх оселях і готуються до Пасхи. Шановні друзі, шановні громадяни, не прибирайте за собою сміття ніде. Кидайте кругом його. І навіть там, де їсте, можете накакати. А перш ніж поставити дизлайк на це відео, хрюкніть.